Вітаю усіх, хто нас дивиться. Греко-католицька церква у Брежнівський період. Це тема сьогоднішньої нашої програми. У нас в студії доктор історичних наук, професор пан Ярослав Стоцький. Вітаю вас. Отже, ми брали хрущовський період. Цей період чим характеризується така, ну, основна ознака цього періоду для греко-католицької церкви? Мається на увазі хрущовського чи Брежнівського? Брежнівського. Ну, слід зазначити, що Брежнівський період, він якби продовжив естафету сталінського і хрущовського періоду, але не стільки було, скажімо, активних вже масових репресій проти греко-католицької церкви, як це відбувалося в сталінський період. Тобто це трішки стухло, з чим? Так, тому що я таку маю думку, і дослідження показують, що фактично в сталінському періоді боролися з людиною релігійною. А натомість в період хрущовський боролися з релігією вже в людині. І це, певно, дало послаблення, окрім того, десталінізація, звільнення в 50-х роках після смерті Сталіна з заслання сотень священників і чернецтва греко-католицького, та не тільки греко-католицького, та і це призвело до того, що в Брежнівський період вже не міг собі, там, режим Брежнєва не міг дозволити собі такі активні процеси, тому що то вже і час був трошки інший. Тобто час теж наклав певні дії? Так, абсолютно, тому що... Обмеження на дії? Так, режим. Ну і з іншого боку, була така думка, що якщо в Брежнівському періоді проводити ту ж саму політику, яку проводив Хрущов, але більш, скажімо, точково, тобто вибірково. Тобто згасити те духовенство, яке найактивніше в період підпілля. Так? І, власне, на це було і направлено вся діяльність і уповноважених в справах релігії, і відповідних спецслужб. Ну, а також партійних органів. Наскільки це вдавалося? От, і коли вся діяльність... Ми знаємо, що партійні органи, спецслужби, уповноважені – це величезний штат людей. Ну так, тому що... Але тут Брежнєв пішов, до речі, для того, щоб мати за собою якусь законодавчу базу і діяти так, якби від імені закону, і згашувати активізацію підпільних релігійних громад. Ось, то було в 1966 році, 26 березня, випущено два декрети президії Верховної Ради СР. Перший стосувався того, щоб карати в адміністративний спосіб за порушення діючого законодавства про культ, яке обмежувало діяльність нелегальних громад. А з інший декрет, він фактично переніс до себе в свій зміст 138 статтю Кримінального кодексу, який був прийнятий ще в часи Хрущова, це 61-го року, і відповідно ця 138 стаття дозволяла карати священників за так зване порушення діючого законодавства про культи штрафами від 50 гривень або ув'язненнями виправними роботами, як там вписано, на термін від 1 до 5 років з можливою конфіскацією майна. І слід зазначити, що деяке активне духовенство, не тільки там, скажімо, з Тернопільщини, але в першу чергу Львівщини, Франківщини, де, скажімо, може більш активніше було, ось попало під ці статті. Ну, прикладом того є, що в січні 1969 року заарештували фактично екзарха Верховного архієпископа кардинала Йосипа Сліпого, який відповідав за
це екзарх Василь Величковський, який відповідав за діяльність Львівської архієпархії, куди належала, наприклад, Тернопільщина. Ось заарештували і в січні 69-го року, і відповідно в листопаді засудили, дали йому 3 роки ув'язнення. І після цього ув'язнення, коли його звільнили в 72-му році, він виїхав спочатку в Югославію, а згодом в Рим, а після цього виїхав в Канаду, де буквально всередині 73-го року помер. І тут є такі версії із людей, які були в підпіллі, що начебто може йому дали якийсь засіб, який, скажімо так, повільно погіршив його стан здоров'я і призвів до його смерті. Його заступив, до речі, він зумів ще в 64-му році висвятити на свого наступника, коадютора Стернюка Володимира, який фактично керував підпільною церквою на нашій території, ну і частково Львівщина і Тернопільщина в основному, до приїзду вже кардинала Любачівського. Тобто, по суті, майже 20 років він керував підпільною церквою, спрямово організовував, це не так все просто було в часи підпілля. Його теж неодноразово і обшуки робили, і все таке інше, але тим не менше якось йому вдавалося це організовувати, навіть висвячувати нових священників. І прикладом цього може бути те, як теперішній наш митрополит Тернопільсько-Зборівський Василій Семенюк привів кілька священників із своєї підпільної семінарії, що була Яремча Дора, так, і до нього на квартиру у Львів, щоб він їх висвятив, а в той час якраз якась інформація пішла, і таким чином цей процес КГБ зірвало. Так? Але, тим не менше, він досить був відважний. І плюс того є свідчення, що Величковський десь понад 80 священників висвятив із підпілля і із тих, що воз'єдналися, повернув назад в лоно Греко-католицької церкви. Ну і не менше, можна говорити, навіть більше нових священників висвятив Володимир Стернюк, тому що ми маємо дуже цікавий такий момент, що якщо на Тернопільщині на 60-й рік, так візьмемо, 65-й рік було 49 священників підпільної Греко-католицької церкви, і десь майже там біля 150 черниць, в основному це більшість з них це були сестри-служебниці, то повільно, але з кожним роком, з врахуванням того, що із тих 49, 30 священників були віку вже поза 60 років. Mm-hmm. І, відповідно, оце природний відхід був закономірний. І тому духовенство, бачачи це і розуміючи, що ще там років 10-15 і церква залишиться без духовенства, і, відповідно, діяльність буде паралізована, тоді пішли на такий спосіб, що вирішили створювати підпільні семінарії. Ну, можна це говорити семінарії, але може ближче це, скажімо, курси, так? Де готували нових священників. Скільки там тривалося навчання? Ну, це в залежності, як кому вдавалося, тому що складно було. Да, тому що тобто, наскільки розумію, і це не було, тобто не приходили, не сиділи в аудиторії всі разом там. Ні, це методика була трошки навчання. Так би мовити, говорячи сучасною мовою, це індивідуальне навчання і дистанційне, так? Не можна говорити, що дистанційне навчання, то можна говорити, що синтезація стаціонарної і заочної форми. От такий спосіб. Yes. Чому? Тому що, наприклад, Тернопільську семінарію з ініціативи, власне, єпископа Величковського було створено в 67-му році. Туди долучилися там і отець Іван Пасіка, і доцент Львівської колишньої богословської академії Сампара, Кордуба, Корелас, Смаль. І ці священники проводили, наприклад, ці зустрічі з так званими семінаристами, а їх було всього-навсього 6. Це в основному із священичих родин, які так провірені, не було ніяких сумнів щодо їхньої надійності і їхнього бажання отримати освіту. Вони проводили ці заняття, наприклад, і в помешканні Івана Пасіки, тут біля Старого парку він там мешкав, або в Оксани Козак, чи в інших. І це призвело до того, що
в листуванні між отцем Кириласом щодо навчальної програми з цими отцями, як її збудувати ефективніше, КГБ перехопило ці листи, бо воно контролювало їх, і фактично частина з цих священників були ув'язнені, повернулися, надійності не мали в радянській владі. Тому було виявлено цю робочу програму, ці робочі програми навчальні вийшли на семінарію, ну і відповідно зустрілися з цими отцями, їх вирахували всіх. Ну, ось так само з семінаристами, і це призвело до того, що просто-напросто відбулося 10 занять. Ну, ось, і в 68-му році семінарія була закрита. Подібну долю спіткала і Львівська така підпільна семінарія. Але з цієї семінарії Тернопської отця Григорія Дзюрбана було заарештовано на 3 роки по 62 статті Кримінального кодексу за націоналістичну агітацію, тому що в нього знайшли не тільки богословську, але ще й, крім того, і націоналістичну літературу, і його вірші особисті. Ну, а він тут працював на світській роботі і катехізував дітей, тому що він був колишнім учнем Бучицького монастиря. І, відповідно, він отримав 3 роки, так, ну, і це. Ну, а далі він все одно закінчив підпільну стрійську семінарію, ось яку очолював Федорик, єпископ, а згодом вступив ченці до Василія Великого. І в 90-му році, наприклад, так коротенько по його долі повернувся в Бучицький монастир, вже який відновилося, і там був духівником до своєї смерті, так? Там похований на горі Федір, центр монастирський. То це, то така доля. Але існувала ще в Тернополі семінарія, яка реально випустила семінаристів. В той час? В той час. Це семінарія, яку започаткував єпископ Василик Павло. І він мав підпільну обслугу в південних районах нашої області, це там Чортківський, Бучицький, ось. І ця семінарія діяла в Бучачі, а також на території Івано-Франківщини, у сусідніх там районах. І в ній навчалося 15 семінаристів, які згодом частини з них стали єпископами. Це навчалися, наприклад, Тарас і Іван Сеньків, Володимир Війтишин, теперішній брати Сімкайли, теж один із них був єпископом. Так? Тобто їм вдалося уникнути. Їм вдалося, так. Все видійшов ока КГБ. І вони вступили вже на богослужіння підпільне на початку 80-х років. Але слід зазначити, якщо ми ж такий вектор розмови ведемо, наприклад, щодо навчання в підпіллі, то тут цікаво особливість, що, наприклад, на цей ж самий 1965 рік в нашій області було десь 276 священників російського православ'я. Із них 200 – це колишні воз'єднані священники. Частина із них, яка знову повернулася в лоно, але офіційно служила в російському православ'ї. І справа зводиться... Тобто це дозволялося, так? Тобто... Це нічого не дозволялося, це просто дозволялося єпископатом підпільної Греко-католицької церкви. Так... Я про що і кажу. Ну, тобто єпископат підпільної церкви йшов на те, щоб людина служила в російській церкві, але водночас перебувала... Ну, і це було чим? Приводом для того, що вони фактично далі якби продовжили греко-католицьку традицію, тому що в своїх богослужіннях, в таїнствах, в обрядах вони греко-католицької традиції не міняли. Але що найбільше в стратегічному значенні потім стало ще великим плюсом, це те, що багато із тих дітей, які своїми родинами ходили на ці богослужіння, в основному ці підпільні, так, знали цих отців і ходили також і легально в російське православ'я, вони згодом фактично стали отим основним потенціалом російської православної церкви, які в кінці 89-го, коли церква вже вийшла з підпілля 20 листопада, в 90-91-х роках вони перейшли в лоно греко-католицької церкви. Це завдяки, власне, воз'єднаним цим отцям. І ще є, що характерно, що, наприклад, за період там, 78 по 82-й рік в трьох семінаріях, які функціонували в Радянському Союзі, це Одеська, Ленинградська і Московська, і яку закінчили от, за цей період часу 600 студентів, так, семінаристів, із них 80% це були виходці з Західної України.
Тобто вони йшли спеціально вчитися туди, так? Так, а частина потім. Потім, що, наприклад, в 82-му році випуск був 102 священники, це тернополяни з Тернопільської області. Тобто, і це, власне, підготовлений в першу чергу в з'єднанні з духовенством. Другий такий цікавий момент, що влада побачила ці речі, так? І от який інтерес, щоб тут активізація була б духовенство в тому числі не тільки греко-католицького, але в першу чергу ще й московського патріархату, так? То вони тоді зробили квоту. І таким чином обмежили 10 осіб з області в рік мали право поступати. Але теж вони були фактично тими, які йшли за рекомендаціями оцих, в основному цих парохів із воз'єднаних священників. Пане Ярославе, ми продовжимо ще цю тему в наступній нашій програмі. А зараз, бо немає часу вже більше, кажемо нашим глядачам, бувайте здорові, до наступних зустрічей. До побачення.